Вітаю вас в ефірі. Інформаційний випуск новин. У студії працюю я, Софія Бедарева. Ключові теми вівторка, 25 вересня, уже підготували для вас кореспонденти телеканалу «Вінничина». Сьогодні у випуску дивіться. Інспекція нового хірургічного корпусу. Переговку перевірили самоврядці та журналісти. Вінницький пес-рятувальник Берімор через 10 років служби відправився на пенсію. Медичні послуги європейського зразку. Майже 30 років у Вінниці будували хірургічний корпус лікарні імені Пирогова. І ось медзаклад уже 2 тижні приймає пацієнтів. Перевірити якість надання послуг та функціонування корпусу приїхали вінницькі самоврядці. Побували на ревізії і наша знімальна група. 225 пацієнтів одночасно. Стільки може обслуговувати новий хірургічний центр лікарні імені Миколи Пирогова. Містить він 15 операційних зали, в 4 з яких кожного дня проводять планові операції. У хірургічному корпусі 80% всіх оперативних втручань проводитимуть за допомогою лапароскопії, тобто без розрізів на тілі. А самі операційні зали підключать до відеокамер, що дасть можливість студентам та родині хворих слідкувати за операціями онлайн. Ми можемо транслювати ход операції з операційної на великий зал, де ви зараз будете, на учбові кімнати, які будуть повністю. Тому і повністю виходити в інтернет і проводити онлайн-заходи з любою країною світу. Хірургічний корпус лікарні імені Миколи Пирогова – єдиний у Вінниці, де використовують 3D-принтер у медичних цілях. За допомогою комп'ютерної томографії модель органу запрограмовується на принтер та моделюється з пластикового порошку. Цей невеличкий апарат, якщо можна його так назвати, моделює із матеріалу, в даному випадку пластик, пошкодження таза. Ось ми бачимо дефект кісткової тканини вертлової запати і сам перелом кісток таза. Ми підбираємо конструкцію на моделі, тренуємось проведення фіксації цієї конструкції і вже в операційній відтворюємо те, що було. Хірургічний корпус має 6 відділень – діагностичне, реанімаційне, травматологічне, ортопедію, урології та серцево-судинної хірургії. Кожне з відділень розраховане на 56 ліжок. Крім цього, у центрі розміщені учбові кімнати та лекційні зали для студентів. На облаштування лікарні з медичним обладнанням витратили майже 400 мільйонів гривень. Анастасія Голошивець, Андрій Солейко, новини, телеканал «Вінниччина». Більше 100 молодих батьків з Вінниці отримали пакунки малюка. Проект почав діяти з 1 вересня цього року, відповідно до постанов Кабінету міністрів України. Він має на меті допомогти родинам забезпечити новонароджених найнеобхіднішим. Пакунки видають для кожного немовляти, незалежно від матеріального стану родини. Бейбі-бокс являє собою коробку із усім найнеобхіднішим на перший час після народження малюка. Пелюшки, підгузки, різноманітні олійки, присипки та інші речі. Крім цього, пакунок також містить інформаційні матеріали, які допоможуть батькам у питаннях догляду за дитиною. Вартість бейбі-боксу – приблизно 5 тисяч гривень. Оновлений дизайн та удосконалена система захисту. Національний банк України ввів в обіг банкноту номіналом 20 гривень зразка 2018 року. Загалом планують надрукувати близько 60 мільйонів купюр, які мають забезпечити потреби економіки в цьому номіналі та поступово замінити зношені банкноти. На оновленій купюрі проілюстровані основні зображення зразка 2003 року. Крім того, праворуч від портрета, як і нарешті банкнот нового зразка, розташовано
оптично-змінний захисний елемент для візуального контролю. Також збільшено зображення номіналу, покращено ультрафіолетовий та інфрачервоний захист, удосконалено знак для розпізнавання людьми з вадами зору тощо. Нова купюра перебуватиме в обігу одночасно з банкнотами 20 гривень зразка 2003 року. Обмінювати банкноти попереднього зразка на нові громадянам не потрібно. У Вінниці під час руху загорівся тролейбус. Інцидент трапився о 8 ранку на перехресті проспекту Космонавтів та вулиці Келицької. Про це в Державну службу надзвичайних ситуацій повідомили водій та контролер транспортного засобу. На місце події оперативно прибула одна одиниця спеціальної техніки та 5 людей особового складу. Пожежа була ліквідована через 7 хвилин після отримання повідомлення про неї. Ймовірна причина надзвичайної події – коротке замикання електропроводу. На щастя, ніхто із пасажирів не постраждав. Виникло задимлення в кабіні водія. Рятувальники прибули на місце події одразу ж. Бійці першої державної пожежно-рятувальної частини ліквідували пожежу буквально за 10 хвилин. Постраждалих немає, всі були вчасно виведені з тролейбуса. І пошкоджена фактично димом і вогнем тільки відсік, де знаходився водій. Чотирилапий пенсіонер. Вінницького лабрадора рятувальника Берімора урочисто провели на заслужений відпочинок. За 10 років відданої роботи пес допоміг відшукати чимало людей. І хоч хвостатий вже має сивину на бороді та досяг пенсійного віку, поки службу не покидає. Сюжет про теперішнє життя і подальшу долю Берімора. Дивіться далі. Сидіть. Молодець. Бері. Добре. Плац. Плац. Молодець, добрий пес. Бери. Голос. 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 Молодець. Із розумними очима та сивиною на шерсті. Лабрадор Берімор усе своє життя працює у ДСНС. На службу потрапив, будучи кількамісячним щеням. Зараз пес – професіонал із пошуку людей. За життя чотирилапий повернув додому чимало загублених у лісі. В цьому році ми виїжджали 2 рази. Для пошуку людей. І неодноразово він показував результати пошуку. У нас є багато грибників, які можуть піти заблудитися, дітей, які можуть піти в ліс і загубитися. Для того собака, залучаються собаки. Перш ніж йдуть люди ззаду, у них попереду йде кінолог з собакою, який визначає напрямок. Якщо собака ловив запах людини, він одразу визначає місце. Цьогоріч Берімору виповнилось 10 років, і хоча собача пенсія розпочинається у 8-річному віці, цей пес пропрацював довше, адже був у гарній формі. І навіть зараз на заслуженому відпочинку лабрадор продовжує тренуватись, адже на всю Вінницьку область службових собак всього 2 – Берімор та 2-річний Норіс. Їх бракує, тому що, в принципі, один уже з них пенсіонер. Він відпрацював добре, показував результати в практичній діяльності, допомагав рятувати людей. Тому він є зараз в резерві, його використовують тільки в разі крайньої необхідності. На його місце зараз прийшов 2-річний пес Норіс. Попередньо можна сказати, що, в принципі, Вінницьку область дадуть ще одного пошукового пса. Зворушлива традиція урочисто відправляти службових собак на заслужений відпочинок виникла цьогоріч. Приурочили захід до професійного свята українських рятувальників. На знак вдячності за службу чотирилапі рятувальники отримали подарунки і улюблені ласощі, а також пожиттєве забезпечення усім необхідним харчуванням і доглядом. Це започатковано перший раз в цьому році. До цього не було таких традицій. Можливо, це пов'язано з тим, що кінологічна служба тільки розвивається, і раніше, як би сказати, собак-пенсіонерів не було в службі. Собакам вручали помішкові корму, нагороди, медалі і пожизнене забезпечення в системі ДСНС. Найближчим часом в області з'явиться ще й пошукова вівчарка, а для Берімора врешті настануть безтурботні спокійні часи. Після остаточного прощання зі службою для лабрадора шукатимуть нового люблячого господаря. Софія Бедерева, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.
На цій позитивній ноті завершуємо наш випуск. Ми продовжуємо слідкувати за головними подіями Вінниці та області. І вже завтра я, Софія Бедарова, чекатиму на вас у цій студії зі свіжою порцією новин. Залишайтесь на телеканалі Вінниччина. Маємо для вас ще багато цікавого.